Дорогі друзі, слава Україні! Героям слава! Всім дуже дякую, що прийшли на свій час послухати таку музику, яка дає нам впевненість в житті, дає нам віру в нашу перемогу. В першу чергу ми завдячуємо тим, що ми маємо можливість виконувати музику наших військових. Станьте, будь ласка. Остання симфонія Моцарта «Юпітер», вона вселяє в нас надію, віру в Бога, тому що він написав цю музику для Бога. Остання четверта частина, вона походить з древньої ренесансу музики, і це був хорал «Алелуя». Моцарт вже відчував десь кінець свого життя, він в той самий момент писав реквієм, і він відчував молитву до Бога. І так само ми цією музикою молилися Богу за Україну. Дякую, дорогі друзі, приходьте ще на наші концерти. Слава Україні, дуже дякую.